Сьогодні відбувається поховання Пуйло Руслана Миколайовича, що народився 5 липня 1987 року. Призваний був на службу по мобілізації з 3 квітня 1922 року. Служив у званні молодшого сержанта на посаді водія-санітара. Був одружений і мав сина. Також залишилась мати. Помер, на жаль, 3 лютого 1926 року в місті Кременчуг під час перебування у відпустці.